2017 році ми з сестрою заснували бренд «Гаєва», який поєднує в собі ідеї унісексу і ідею поєднання якби чоловічого і жіночого, що для нас є якби цілим світом. Починали ми взагалі з такої форми живописної, яка складається з 9 частин, і при зміні цих форм уявляє, формує собою інше зображення. Це нас наштовхнуло на таку думку, як мутація мистецтва. Ми не розділяємо якби людей на якісь гендерні стереотипи. Людина, якби в першу чергу, це якесь таке повне замкнене коло. Вона незалежно від свого гендеру може займатися будь-якою діяльністю. І тому якби саме від цього у нас і виникли ці ідеї змінювати людину всередині завдяки мистецькій клітині, яка змінює середовище навколо себе. І це теж було поштовхом до створення чогось нового, тому що помилки – найбільше джерело еволюції, і саме в цьому всьому ми і знайшли дуже великий ресурс для себе. Якби. Саме через помилки можна змінювати себе і змінювати навколишнє середовище.